Комісію з регулювання азартних ігор та лотерей можуть ліквідувати, а її функції передати Міністерству цифрової трансформації. Відповідний законопроект рекомендував прийняти за основу Комітет парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики. Документ передбачає посилення контролю за гральним бізнесом. Це має сприяти, цитую, вирішенню проблеми поширення ігрової залежності під час воєнного стану, зокрема, серед військовослужбовців. Ну, давайте нагадаємо, що напередодні була подана петиція на сайті президента стосовно азартної залежності військовослужбовців, і вона якісь рекордні, так, години набрала 26 тисяч голосів, за потребу потрібно 25 тисяч голосів, і її вже має розглянути президент. Вона набрала 26 тисяч голосів, на неї відреагував президент Володимир Зеленський, відповідно, ми зараз бачимо, що вже є реакція з боку Верховної Ради України, з боку депутатів, і дане питання намагаються врегулювати, тому що, за словами автора даного документа, спостерігається залежність військових від азартних ігор. Точної статистики немає, але за його словами, що люди, чоловіки витрачають свою заробітну плату на ці онлайн-казино, зокрема, що і пропонується у петиції заборонити їхню діяльність на час військового стану. Ну і чи будуть зрушення в цьому питанні? І власне про саму комісію, які до неї претензії, чим її замінять, що ти хотіла казати? Я хочу додати, для об'єктивності, хто подав цю петицію, це військовослужбовець 59-ї бригади Павло Петриченко. Ну, от, власне, які будуть зміни в роботі комісії, чи нова буде ефективною, говоримо далі із Данилом Гетманцевим, це народний депутат з фракції «Слуги народу», голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Даниле, вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Насамперед, а які запитання або зауваження виникли у комітету до роботи цієї комісії? От основні. Ну, дивіться, я б не зводив би абсолютно цей законопроект, який є зараз в Верховній Раді, до ліквідації комісії. Власне, це технічне питання, яке, напевне, не варто навіть обговорювати на такому високому рівні і так публічно. Дійсно, таке рішення прийнято. Прийнято у зв'язку з неефективністю діяльності комісії, прийнято у зв'язку з тим, що протягом 3 років не впроваджена система онлайн-моніторингу азартних ігор. І це є істотним недоліком, який впливає і на оподаткування, збір податків з азартних ігор, і впливає також негативно на лудоманію, на те, аби, ну, не можуть перешкодити цьому явищу. Але, власне, закон не про це, верніше про це, але в більшості своїй абсолютно не про це, про те, аби, власне, продовжити наводити лад на гральному ринку. Ви знаєте, що 23-й рік став роком детінізації азартної гри. Протягом 23-го року ми отримали значно більше надходжень до державного бюджету, ніж протягом 22-го. У 22-му ми отримали 740 мільйонів, в 23-му 10,4 мільярди гривень. І це говорить про те, що азартна гра, вона детінізувалася і твердо стала на шлях виправлення. Водночас є дійсно проблеми, і про це говорила Мінцифри на нашому комітеті. Тисяча сайтів сьогодні українцям пропонують азартну гру. І лише 17 з них є ліцензованими. Тому закон покликаний протидіяти нелегальному гральному ринку, а це передусім російський гральний ринок, блокувати сайти і перешкоджати лудоманії. Через що? Через обмеження в рекламі. Законом забороняється реклама азартних ігор на рівні тому, який встановлений для тютюну. І, власне, обмеження в грі певних гравців, тобто тих, хто страждає на лудоманію, шляхом блокування цієї діяльності і шляхом того, щоб на певну картку можна було також встановити ліміти азартної гри, аби не перевищувати зазначені ліміти. Тому ми твердо стоїмо на шляху детінізації ринку і впровадження правил, які спрямовані на протидію лудоманії. Все це прописано в законопроекті. Ви кажете, яка його подальша доля?
Отже, де рекомендовано Верховній Раді. Я думаю, що Верховна Рада найближчим часом розгляне цей законопроект. Точно не будемо зволікати. Ми розуміємо запит суспільства. І в цьому конкретному випадку він слугує певним поштовхом для депутатів Верховної Ради для прийняття цього законопроекту. І тому ми не будемо зволікати. Водночас, щодо петиції, яку ви згадували, хочу зазначити, що проблема вона не тільки у військових. Проблема лудоманії – це проблема всього суспільства. Так, дійсно, це є одним з її проявів, я абсолютно погоджуюсь з автором петиції. Водночас ми повинні вирішувати проблеми комплексно, а не вирішувати її лише щодо певної професії. Тому на це і спрямований закон. Тобто законопроект був розроблений не тому, що з'явилася петиція? Ви бачили проблему і раніше? Він вже був до того, ще дійсно, до початку повномасштабного. Я якраз про це і говорю, що, власне, детінізація ринку відбувається з 23-го року. Десь ми, як комітет, цим питанням глибоко зайнялися, знову ж таки, у зв'язку, на жаль, з бездіяльністю країв, яку ми зараз пропонуємо ліквідувати. Так от, з початку 23-го року є безперечні успіхи в цій роботі, і на сьогодні є необхідність в впровадженні певних додаткових норм. Ці норми, вони були розроблені раніше, але коли з'явилася петиція, це послугувало таким поштовхом для того, аби ми пришвидшилися і, власне, винесли це на розгляд Верховної Ради. Пане Даниле, я хочу повернутися до питання, що ви кажете, законопроект вже рекомендований Верховній Раді, і зволікати, за вашими сподіваннями, народні депутати не будуть. Тож ми можемо очікувати, що вже цього місяця, квітня, законопроект відповідний буде ухвалений? Ну, перше читання. Так, дякую за уточнення. Данило Гетьманцев, народний депутат України, був з нами на зв'язку. Говорили про те, що є законопроект, який має врегулювати, посилити контроль за гральним бізнесом. І, як ми почули, він вже вноситься до першого читання, до Верховної Ради. Так, будемо очікувати далі.